Так званий наступ росіян уже видихається. Дійсно, із тої техніки, яка була вже фактично поставлена в Україні, ще ні одна фактично єдиниця не з'явилася на лінії соприкосновення. На це вказує те, що раніше вони проводили по 150-180 атак на день. Тепер близько 50. На Бахмутському напрямку вони продовжують ще тиснути, хоча вперлись в якісні наші рубежі оборони, які не можуть навіть обійти. Авдіївка також болюча точка для росіян, тому що з Авдіївки Збройним силам України дуже просто зайти в Донецьк. Вихід на трасу між Донецьком та Макіївкою – це відсічення донецького угрупування, що для росіян дуже небезпечно з оперативно-тактичного боку. Що стосується Кремінної, то це вічна проблема росіян. Це лівий берег Сіверського Донця. По ньому успішно можуть пройти будь-які частини, що наступають. У Кремінній утриматись практично нереально. Річка Красна там неповноводна, тим паче ділить Кремінну навпіл і впадає одразу в Сіверський Донець. Для них дуже важко втримати цей укріпрайон, тому вони його втримують за допомогою якихось наступальних дій. Однак це питання ми тут вирішимо, просто наступаючи північніше Сватового. Не леопардами єдиними. Десятки безпілотників та крилатих ракет збили українські військові із зенітних самохідних артилерійських установок «Гепард», які передала Німеччина для Збройних сил України. Нині частина техніки протиповітряної оборони працює на сході, решта – на обороні Київщини. Техніка хоч і не нова, але небезпечна для ворога. Як працюють німецькі зенітки під керуванням наших захисників, бачила Марта Шикула. На полювання «Гепард» виїжджає гучно і швидко. Це зенітна самохідна артилерійська установка з двома автоматичними гарматами на базі танка «Леопард-1». Машина буквально пролітає бездоріжжя та зупиняється на бойовій позиції. В екіпажі троє – водій, командир і навідник. Поначалу було важко, потім вже як на легковій машині. Утром, вечором прогрівати машину, щоб була справна, прогріта, щоб для цього ми зразу раз і все, поїхали. Гепарди працюють дуже оперативно та чітко. Військові кажуть, головне – побачити ціль, а далі справа техніки – спіймати її та збити. При роботі шукаємо на пошуковому радарі ціль, захватуємо її і потім ведемо радаром супроводження. Відкриваємо вогонь. Дальність стрільби ТТХ, в принципі, відома всім. Ну, близько 3-3,5 кілометри. Вона працює як по ударним БПЛА, розвідникам, так і по ракетам. Українським армійцям «Гепарди» передала Німеччина. Нині палити ворога Збройним силам України допомагають з десяток зеніток. Частина воює на сході, решта стоїть на захисті столиці. Серед тих, хто захищає Київ, бойовий екіпаж із позивним «Скіф». Усі військові тут добровольці. Нині на рахунку «Скіфа» 5 збитих безпілотників на українському сході та 2 крилаті ракети на Київщині. Цією командою хлопці воюють 6 місяців. Разом проходили і навчання у Німеччині. Єсть контакт! Сука! Оператор-навідник Олександр перед тим, як сісти на «Гепарда», повітряні ворожі цілі збивав переносними зенітками «Стінгер» та «Ігла». Нині пишається, що воює на такій техніці, бо разом із нею легко наближати перемогу. Це техніка, це вже як танк йде. Спочатку, скажімо так, воно було дуже трудно на учебі, а потім воно все приходить з практикою. Тому що тут багато всяких кнопок, треба запам'ятати. Стрільба йде патронами 35-го калібру. Є патрони по воздушним цілям і по наземним цілям. Є різні режими стрільби. Але найефективніше «Гепарди» працюють по повітряних цілях, кажуть військові. Влучають у гелікоптери, дрони та ракети. Головне для них – неважливо, яка погода. Незламна країна, незламні українці. І зараз будемо говорити про аеророзвідку, про всі секрети чи не секрети. З нами на зв'язку Артем Романюков, командир підрозділу окремої бригади артилерійської розвідки. Артеме, вітаю вас. Доброго дня. Артеме, ви цивільна людина, та яка 24 лютого пішла до війська добровольцем, і от ви стали командиром підрозділу. А в одному інтерв'ю своєму ви казали, що от коли ти займаєшся аеророзвідкою, так, то в тебе цей шлях іде поступово. Там тобі спочатку дають «Мавік», потім щось більше, більше, більше. А які шанси в людини, в цивільної, та яка прийшла до війська, пройти оцей от шлях від «Мавіковода» до там «Лелековода» чи ще чогось більшого?
Ну, давайте почнемо з того, що шанси є всі. Тобто це можливо і цілком реально. Ну і можемо трошки, може, докладніше розглянути, який взагалі шлях треба пройти. Якщо казати про строки, як швидко людина може підготуватися до цього, то, ну, наприклад, для того, щоб опанувати звичайний квадрокоптер, там достатньо, ну, може, тижня-двох часу для того, щоб вже відчувати себе достатньо впевнено в цій професії. При цьому ще, звісно, декілька тижнів вже потім бойового досвіду, і тоді спеціаліст, ну, не можна сказати, що готовий, але це людина, яка вже може ефективно виконувати задачі. Ну і немає меж досконалості, тому потім з кожним днем, з кожним бойовим вилітом ти в будь-якому разі вчишся ще нового, нового і нового. Якщо говорити про крила, про літаки, це вже більш серйозна техніка і, ну, скажімо так, досвід, який отримуєш в квадрокоптерній темі, він в цілому якби не зайвий. Частина цього досвіду, вона масштабується на літаки. Ну, а частину треба вчити просто заново, називаємо це авіонікою, та так як борт поводиться крилатий, він зовсім по-іншому себе веде, це зовсім інша механіка, інша робота, інша складність і так далі. Але, наприклад, ті знання, які ви здобудете з орієнтування на місцевості, з коригування артилерії, якщо ви працюєте в спарці з артилерією, ті, які ви здобудете навіть на найпростішому квадрокоптері, ну, вони точно вам знадобляться і будуть і стануть нагоді, і на крилі. Якщо казати прямо про строки, то на мій погляд, оператор літака, ну, безпілотного літака, він готується, ну, від місяця, так і до 6 місяців, в залежності від складності обладнання, бо всі крилаті борти, вони дуже різні, всі комплекси різні. Десь достатньо одного, там, двох операторів, а десь працюють і 9, і 10 людей на одному комплексі, і кожен вчить своє. Хтось є механіком, хтось техніком, хтось зовнішнім пілотом, хтось оператором і так далі, і так далі. А дрономодовий оцей досвід, я перепрошую, а досвід там управління дронами, він важливий для управління вже безпілотними літальними апаратами, тими, які з крилами? Чи можна без оцього дроноводового досвіду? Та можна і без нього, просто, на мій погляд, це непогана перша сходинка для того, щоб опанувати крилаті безпілотники, тому що, ну, по-перше, квадрокоптери, вони, як правило, дешевші. Тобто ти можеш набити руку на ті речі, які, ну, не залежать від того, на якому ти борті. Тобто орієнтування на місцевості, робота з артилерією, робота під дією РЕБ, в тому числі, вона, ти починаєш розуміти, що відбувається з бортом, коли тобі протидіють, і так далі. Тобто вона масштабується, але, скажімо так, відсотків там, ну, 10-15. От того, що ти засвоїш, коли вводиш квадрокоптери, от 10-15% цього перетікає далі в крилатий досвід, якщо можна так сказати. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.